16 липня після комплексної вечері, яка складалась з макаронів, печінки та молочних продуктів, частина відпочиваючих та співробітників дитячого оздоровчого табору «Яструбок» відчули легке нездужання, нудоту та підвищення температури тіла. З тими симптомами вони звернулися до медпрацівників, але через погіршення стану 70 дітей та 12 дорослих довелось шпиталізувати. 6 з них зараз ставлять на ноги медики Мирноградської інфекційної лікарні. До нашої лікарні вчора ввечері поступило 6 діток, але це дорослі діти, це хлопчики 16-18 років. А стан дітей, коли я їх приймала, був ближче до задовільного, середньої важкості. Діткам призначене обстеження і лікування згідно їх стану, згідно діагнозу, з яким вони направлені, тобто це гостра кишкова інфекція, гастроентероколіт, харчова токсика інфекція, це все є гострі кишкові інфекції. Наразі стан пацієнтів стабільний. Більшістю потрібних медикаментів та дієтичним харчуванням їх забезпечує інфекційна лікарня. У медзакладі хлопці пробудуть в середньому від 4 до 7 днів, але кожен випадок все ж індивідуальний. На факт отруєння вже відреагувала прокуратура. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 325 Кримінального кодексу України. Це порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням. Випадки гострих кишкових отруєнь в літню пору – не рідкість. Аби таких неприємностей було менше, медики нагадують основні правила профілактики. Завжди мити руки, завжди вживати в їжу чисті продукти, свіжі продукти. На жаль, в жарку пору року люба їжа, яка постояла буквально півгодини в теплі, на повітрі, вона, не змінюючи смаку, вже може бути спорченою. Тому свіже виготовлені продукти, термічно оброблені. І взагалі особиста гігієна. Отож, чистота, як і завжди, запорука здоров'я. А в літню пору це твердження ще більш актуальне.